Вітаю, в етері «Балінформкомпанія» і наша традиційна розмовна студія. Продовжуємо бесідувати з політиком, громадським діячем, народним депутатом України 4 скликань, очільником Одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайлом Пожевановим. Вітаємо вас, пане Михайле. Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Пане Михайле, почнемо, певно, з новини, яка заполонила весь медіапростір, а саме про те, що Джо Байден, нині діючий президент США, не братиме участь у виборчих перегонах. Він зняв свою кандидатуру. Натомість колишній президент США Барак Обама має намір підтримати віце-президента Камалу Гарріс як кандидатку у президенти від Демократичної партії на виборах цього року. Така підтримка є дуже важливою і слушною. Давайте спробуємо проаналізувати взагалі, як відобразиться те, що свою кандидатуру зняв Байден, і чим така особлива все ж таки кандидатка Камала Гарріс. Як ви вважаєте, ваша думка? Ну, насправді ця інтрига нарешті певною мірою розрішилась. Ще питання, думаю, що до кінця не вирішено, бо система виборів в Сполучених Штатах, вона дуже важка і є дуже багато, скажімо, різних таких юридичних питань, навіть в кожному штаті окремо. І тут усложнюється ця ситуація ще тим, що Камала Харріс не пройшла так званий праймеріс в Сполучених Штатах. Вона сьогодні ще не визначилась з віце-президентом. А, скажімо, в штаті Огайо 7 серпня це вже дедлайн, коли все повинно бути затверджено. А з'їзд без цієї процедури призначений на 19 серпня, коли будуть виборщики, скажімо, затверджувати від демократичної партії. Цим користуються республіканці. Вони постійно там на кожен крок намагаються подати ті чи інші подання до суду, оскаржити чи публічні заяви робити. Хоч з іншого боку, це тільки приділяє увагу до цієї Камали Харріс, і можливо, її рейтинг від цього буде рости в середині демократів. Тому подивимося. Думаю, що іншого шляху вже немає, і Демократична партія розглядала можливо входу Байдена. Краще, звичайно, це було зробити раніше, але що сталося, то сталося. Думаю, вони пройдуть цей шлях достойно. Певною мірою з'являється молода кандидатка, і плюс ще жінка, і плюс ще жінка, скажімо, ну, походження у неї там ямайська і індійська кров є, що теж, думаю, буде привабливо для електорату Демократичної партії, враховуючи, хто за них голосував. Те, що у Байдена, скажімо, було на фонді зібрано вже фактично там 100 мільйонів доларів на предвиборчу кампанію, ці гроші переходять до Камали Харріс, це теж плюс. Плюс після того, як було оголошено, там навіть з'явилася інформація, що протягом одної чи двох доби вони подвоїли цю суму. А я вам скажу, що от спостереження, ті, що статистику надають, то починаючи там, ну, того ж 92-го року, людина, котра кандидат в президенти в Сполучених Штатах, хто набирав більше донатів на свою предвиборчу кампанію, тобто люди підтримували його грошами, не так, як у нас відбувалось, коли там сітки і виборцям платять, а тут виборці самі, коли обирають того чи іншого кандидата, за котрого хочуть голосувати, вони надають йому фінансову
допомогу донатять. Так от той, хто збирав більше грошей, він постійно з 92-го року ставав президентом Сполучених Штатів. Побачимо, як ці змагання відбудуться. Як на мене, дуже добре, що обидва кандидата погодились на проведення дебатів 13 вересня. Навіть після цього ще були заяви, що можливо і другий етап, бо Трамп пропонував на їх телевізійному каналі Fox теж відбулись дебати. Побачимо. Тобто ці найближчі, скажімо, 3 місяці, вони будуть дуже жваві, жаркі в політиці Сполучених Штатів. І в цій ситуації дуже хотілося, щоб наша країна не відходила на другий план, щоб і республіканці, і демократи продовжували політику підтримки, ніхто не грався, скажімо, нами і той ситуації, що сьогодні у нас відбувається тою війною. Я думаю, що демократи дійсно дуже суттєво виграли, тому що республіканці у свою чергу постійно апелювали і закидали те, що Джо Байден вже літня людина, яка не спроможна виконувати свої обов'язки. Наразі з'явилася Камала, і та дійсно це великий плюс для демократів. Ну, звичайно, але по великому рахунку вони два змагалися. Один 79, другий 82 роки, тобто 3 роки. Ну, в молодому віці взагалі в нашому там воно різниці фактично не відчуваєш. Да? З віком вона більш-менш відчувається. Але виглядало все дуже продумано. От, ну, я вам щиро кажу, я не хочу там якісь здогадки видавати, що демократи настільки класно зробили всю ситуацію, тобто вони йшли, навіть в оці попередні дебати зробили, щоб затягнути всіх, підштовхнули до 12 липня, провели, ну, вже не праймеріс, а висування Трампа, коли вже відмовлятися не можна, бо він пройшов з Вейсом всю процедуру висування, а своє висування демократичне вони трошки відклали. Потім оця заява Байдена і новий кандидат, котрий, ну, явно виграє в будь-якому порівнянні із Байденом і з Трампом з точки зору працездатності, віку, ну і харизми по великому рахунку, бо я кілька етерів подивився пане Камали, де вона підлупу давала Трампу, бо треба пам'ятати, що вона була генеральною прокуроркою, вона має певний досвід виступів, вона має власну позицію, і іноді ця позиція дуже, скажімо так, радикально відрізнялась від загального настрою. Тобто жіночка з харизмою. І подивимося, думаю, що оці демократичні інститути в Сполучених Штатах, вони якраз потребують таку людину. І, ну, американці виберуть самі, я не хочу там передбачати, але якщо б я, наприклад, сьогодні голосував, да, то от з тої інформації, що я маю про одного і про другу сьогодні інформацію, я думаю, що я більше би схилився до Камали Харріс. Так, дійсно, нехай живе демократія. Але дуже тривожно і неоднозначно зараз така от новина теж побутує у медіапросторі. Чим ближче до виборів Сполучених Штатів Америки, які відбудуться 5 листопада, тим більше на Заході розмов щодо необхідності початку переговорів між Україною та Росією. Про це вже обережно говорить і українська влада, допускаючи можливу участь Росії у другому саміті «Формули миру». Чому і взагалі чому з'являється така риторика? Пояснюють, перше, це те, що ні Україна, ні Європа не знають однозначно, що очікувати від Дональда Трампа.
Друге, на Заході є певне розчарування українським контрнаступом у 2023 році, і як наслідок Захід не вірить, що Україна зможе вийти з глухого кута. Як ви вважаєте, наскільки є небезпечними ці розмови і до чого це може призвести схиляння України до переговорів з агресором? Ну, тут питання, де перше джерело все ж таки. Те, що будь-яка війна закінчується перемовинами і дипломатичними речами, я думаю, що всі реально розуміють. Єдина умова в залежності від того, що відбувається на фронті в той чи іншій ситуації. Звичайно, якщо брати про наших сьогоднішніх партнерів, в 22-му році, я думаю, що більшість з них на при кінці лютого місяця взагалі не вірили те, що от така ситуація буде, як вона є сьогодні. Вони очікували, що протягом там кількох тижнів чи місяців Україна здасться, і її взагалі не буде. Ми в цілому, от ця війна, вона згуртувала все суспільство. Дуже велика кількість хлопців добровольцями пішли на фронт, кожен, хто мав можливість взяти зброю, її обрав, і ми відкинули загарбників, давайте так, із Київщини, із Чернігівщини, із Сумщини, і з Харківщини, і наприкінці 22-го року звільнений був Херсон, і все воно йшло більш-менш нормально. Але позиція наших партнерів, ну, знаєте, я не хочу там спекулювати на цих речах, але коли ми наприкінці 22-го року почали розмовляти про ці F-16, і нам розповідали, от-от-от-от-от, почекайте до осені 23-го, потім до весни 24-го, нам вже один місяць лишився, щоб літка закінчила, а F-16 сьогодні немає. Якщо казати по атакамсам, по Таурусам, котрі Німеччина взагалі відмовилась віддавати, по дозволам використовувати зброю, бо, скажімо, ламати ту логістику, ламати забезпечення економічної основи переозброєння армії Російської Федерації, це просто потрібно, це альфа і омега будь-якої війни. Вони нам цього не дозволяють, ми постійно в якомусь там невизначеному певному статусі. І коли там, ну, я ж спілкуюсь постійно з хлопцями, бо ми надаємо дуже багато різної допомоги, починаючи від тих дронів, ребів і всього іншого, там турнікетів, те, що хлопці потребують, і відповідно ми спілкуємося з, ну, з середньою ланкою, скажімо, керівництва, і ми бачимо реальну ситуацію. Ми бачимо реальну ситуацію сьогодні по мобілізації, ми бачимо сьогодні по підготовці хлопців, ми бачимо певні втрати, котрі відбуваються на словах наших великих. Командири кажуть, що ні-ні-ні, ми за кожне життя там боремося і, скажімо, там, де не треба, ми не ризикуємо хлопцями, а насправді дуже багато є прикладів, коли повністю ті чи інші підрозділи знищувались на фундаментах яких-то зруйнованих деревень, котрі невідомо, наскільки вони були потрібні нам. А заміни нема. Дуже велика кількість сьогодні навіть хлопців не встигають пройти підготовку, їх присилають, певна частина відмовляється іти на передову. Це теж є, і це є питання. Хлопці, котрі вже 2,5 роки на передовій, не мають розуміння, а що буде з демобілізацією, яким чином воно буде, бо в закон це не проголосовано. Тому наших внутрішніх проблем дуже-дуже багато. І коли ми говоримо, хто от то перше джерело, ви знаєте, коли
Президент країни безальтернативно заявляв, що наша мета – повернення кордонів 91-го року. І воно лунало для більшої частини населення просто класно, патріотично. Але певною мірою ті, хто аналізував, вони реально розуміли, що, скоріш за все, це не досягнута мета. А сьогодні він цю риторику замінив. З 10 пунктів на перший саміт міру 3, на сьогоднішній день вони намагаються десь щось повирішувати і знайти якісь інші шляхи. Сьогодні нам вже постійно кажуть, що вже і кордони 22-го року, це було б просто класно для того, щоб підписати. Тому питання в першу чергу до нашого керівництва, до його відносин з нашими партнерами. Вони краще розуміють всю загальну ситуацію, їм приймати рішення, але я дуже хотів би, щоб воно було не популістське, не раді того, що певною мірою на короткій дистанції сподобатись там людям, навіть задумуючи якомусь там електоральному полі, що воно яким чином буде відбуватися. Я неодноразово в своїх етерах підкреслював, що необхідно створити уряд коаліційний, повної народної довіри, незалежно від того, подобаються тобі ті чи інші політики, з ними треба сідати, з ними треба домовлятися, їм надавати напрямки діяльності, за котрі вони будуть відповідати, і всім міром приймати рішення. Тоді воно буде прийнято. Бо сьогодні, ну ми вже дивились, коли ти один зі своїм там Зеленський, Шмигаль, Єрмак намагаються все тримати в власних руках, то на будь-яку заяву, ну от інтерв'ю Кличка з'явилось, да, де він в іспанській газеті почав розповідати, що ну для того, щоб це зробити, Зеленський повинен провести там як мінімум референдум, щоб погодити з суспільством, буде воно сприйняте чи ні. Тут же в відповідь Кличко отримав звинувачення певне по господарській діяльності, типу йому показали, не лізь в велику політику, а займайся міським господарством. А такого не потрібно бути, тим паче, що про вибори сьогодні ніхто не веде, але виходить так, що всі орієнтуються. Тому треба всіх гуртувати для того, щоб не передвиборчими різними речами займалися, а займалися вирішенням питання найбільш оптимального для того, щоб цю війну завершити, щоб ну, руйнування наших сіл, селищ, міст було завершено, щоб хлопці наші не гинули на фронті. Пане Михайле, от мене особисто як українку, як громадянку України і як журналістку цікавить питання. Чому світ і Європа розділилися на дві сторони протилежні? От, до прикладу, Британія зараз закуповує додаткові ракети для України. Уряд Великої Британії вже закупив значну кількість легких багатоцільних ракет для власної армії, і частина з них надійде саме до України. Однак країни Європи продовжують допомагати, одні допомагають нам, а інші, наприклад, як Чехія, виступає Петер Павел, президент Чехії, і заявляє, що миру в Україні без Росії і Китаю не може бути в принципі апріорі. Що це означає? Чому такі дві полярні думки? Ну, реально, давайте ще раз собі казати, що дуже велика кількість керівників тих чи інших країн, особливо хто історично залежав від поставок тих чи інших товарів, продуктів, енергоносіїв від той же Російської Федерації, вони продовжують ці речі. Ну, що ми реально не бачимо, що та ж сама Угорщина чи та ж сама Словаччина, бізнес на нафті російській, це ж нормально.
отримувати дешову нафту, продавати по європейським цінам, прибуток забирати собі, і радуватися, бо війни ж у нас немає на території Словаччини і Угорщини. Так? Деякі країни, хто самодостатні були, ну ту ж саму Велику Британію ви згадали, ту ж саму Голландію візьміть в енергобезпеці, вони дуже швидко пішли на ці речі. У кого є історична пам'ять, як у Балтійських країн, Литва, Латвія, Естонія, вони Польща, та ж сама, да, вони тут нам на допомозі. Реально, якщо вирішувати не на полі бою ці питання, то, звичайно, з точки зору сьогодні загальносвітової там політики, без Ради безпеки ООН і ті, хто мають там право вето, да, а шкода там і Китай, той же самий, і та ж Російська Федерація, ви жодне питання не вирішите. Це вже історія от останніх десятиліть, вона показала, що вони розпочинають самі конфлікти, потім самі накладають вето на розгляд цих питань і голосування. І жодна мирова світова спільнота не може вирішити це питання. Тому треба заохочувати, тому думаю, що і перший пробний такий, ну він не перший, скажімо, візит міністра закордонних справ України до Китаю, його зустрічі з Ван І, обговорення, там спільне комюніке, спільні заяви про те, що ми підтримуємо там цілісність Китаю. Китай заявляє, що готовий підтримувати нашу цілісність. І подивимося, як і куди воно піде. Але все одно між от цими великими країнами, ну шкода, але мушу констатувати, що бізнес понад усе. І от ці питання, хто зможе забирати ту нафту, той газ, ті там рідкоземельні копалини і багато-багато чого іншого, от вони будуть вирішувати. І вирішення, ну, по великому рахунку, всіх питань тільки за рахунок Сполучених Штатів, виявляється, що неможливо. Скажімо, ми вже подивились і позицію республіканців, коли вони там більше ніж півроку торпедували і не давали прийняти рішення про допомогу. Да й по великому рахунку в діях Байдена я теж можу назвати дуже велику кількість речей, котрі стримували наш тиск на Російську Федерацію, нашу перемогу. Сьогодні, якщо б вони повністю віддали новітню зброю, долучились до цього протизахист, навіть ядерний є, і в цій ситуації, скажімо, ще там 92-го року наш спільні документи підписані з Китаєм, де він брав на себе зобов'язання, що якщо ядерні держави будуть щось робити в Україні, він буде вставати на наш захист. Тобто ці три речі, їх треба піднімати, нагадувати, робити, але все одно без, ну скажімо, країн БРІКСа виявляється, що теж зробити нічого неможливо, якщо ми хочемо вирішити це, ну, от таким мирним шляхом. І переляканий там Олаф Шольц чи Байден, котрі не давали ці дозволи, ну це приклади того, що тільки можливо такий шлях сьогодні. От, до речі, про Шольца. Подейкують, що він може повторити долю Байдена. Про це пише журналіст Флоріан Кайн. Він нагадує, що Шольц хоче переобиратися канцлером Німеччини після федеральних виборів восени 2025 року. Як ви вважаєте, пане Михайле, як зміна лідерів країн може змінити оцей от світовий порядок? Чи вплине зміна цих лідерів на взагалі ситуацію в країні, в нашій країні і взагалі в Європі та світі? Ну, впливають. Ми ж реально бачимо, що
наполегливість того чи іншого особистості, вона іноді кардинально змінює ті чи інші речі. Якщо навіть ви такам вірите інформації, що позиції британського в той час прем'єра Джонсона вистачило для того, щоб змінити повністю перемовини стамбульські, да, котрі там в травні чи в червні 22-го року відбувалися. Тому роль лічності в історії її ніхто не відкидав. Вона може бути. Шольц реально, ну, він не отримує великої підтримки в Німеччині на сьогодні. Скажімо, і ХДС-ХСС набирає альтернативу для Німеччини, незважаючи там на те, що їх там і відстороняли, і все, а певна частина населення за них голосують. Тому йому буде дуже-дуже важко на майбутніх виборах, і навіть важко буде створити потім коаліцію подолу фашоста. Тому думаю, що він відійде в історію. Але шкода, що люди, коли вони, ну, я сподіваюся, що вони розуміють, бо дуже часто наші політики, вони навіть не можуть проаналізувати ситуацію, що все, на тебе вже крапка, ти ніколи потім не переоберешся, і треба тоді робити правильні речі. Не заради того, щоб отримати додатково піввідсотка, відсоток привабливості голосів той чи іншої групи населення, а робити те, що потрібно робити. Тоді, можливо, воно все по-іншому відбувалося. А вони самі собі оцю відповідь не можуть дати, що вже все, час твій закінчився, і не треба більше намагатися кудись там просунутися у владу. Ця доля, ну, Шольца 100% очікую. Я навіть вам скажу, я нещодавно був в Будапешті і зустрічався там з політикумом, то і доля Орбана невідома. У нього за 2 там з половиною роки повинні бути парламентські ці вибори в Угорщині, але вже більшість населення, от у нього ж конституційна більшість була реальна в парламенті. А на сьогоднішній день вже розмови йдуть такі, що а може йому не треба нікуди і вже балотуватися. Тому це доля кожного політика, але її треба реально сприймати правильно і робити правильні висновки і допомагати власному народу, власній країні, щоб не робити більше помилок. Пане Михайле, що скажете з приводу того, яка ситуація з наповнюваністю українського війська? Адже вражає така інформація, що у Європейському Союзі зараз нині ведуться дискусія і розмови про повернення Україні тих, хто ухиляється від військової служби. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. На його думку, у Європі живуть сотні тисяч потенційних новобранців, які б могли б захищати Україну від російської агресії. Він зазначив, що можна поставити такі умови там, аби сприяти тому, щоб українці, чоловіки поверталися до України і продовжували захищати наші терени. Що взагалі відбувається? Чому ці розмови відбуваються? І невже така ситуація досить критична? Я думаю, ну, те, що ситуація критична, хлопців насправді, особливо підготовлених хлопців на фронті сьогодні не вистачає. Я вам, ну, кажу, що та кількість, хто у нас загинув і під Бахмутом, і в Кринках, і в тому ж самому Вовчанську, вона дуже велика. І те, що я казав, воно вже в пресу навіть виходило від деяких командирів і батальйонів, котрі знищені, просто були чуть ли не вщент, і вони ставили питання, навіщо було от такі завдання вищому керівництву Збройних сил України надавати, бо навіть коли не лишалось там командирів відділів чи командирів взводів, хто міг би нових хлопців чомусь там навчати, а вони чуть ли не в ноль в потері виходили на цих напрямках,
Це є питання, це окрема, думаю, тема, і просто, ну, керівництво на це потрібно зважати, якщо воно вже вилізло навіть на такі публічні ці всі обговорення, то ми реально розуміємо, що питання там всередині, в Збройних силах, стоїть дуже і дуже просто. Політики європейські, коли вголос там піднімають ці чи інші питання, ну, краще б вони тоді робили, що, а не просто повітря в тому чи іншому телевізійному каналі чи в інтерв'ю в газеті робили. Бо реально, коли буваєш сьогодні там в європейських країнах, ти бачиш дійсно дуже велику кількість молодих хлопців, українців. Вони сьогодні працюють, ці їх робочі руки дуже востребовані на ринку праці в усіх європейських країнах. Ми сьогодні ж неодноразово, коли економічну ситуацію навіть в країні обговорюємо, ми піднімаємо питання, що нам теж своїх власних робочих рук не вистачає по дуже великій кількості напрямків. Сьогодні навіть на поновлення чогось зруйнованого чи обслуговування той чи іншої інфраструктури ти не можеш знайти фахівців, хлопців, хто міг би суттєво допомогти. Тому питання воно є, але я щиро скажу, я не вірю, що Європа, Європейський Союз щось зроблять для того, щоб люди, хто виїхали, рятувались від війни в Європейському Союзі, що їх хтось буде повертати. Це певною мірою можливо, ну, навіть залякування, бо є дуже багата кількість хлопців, котрі виїхали, отримали собі пособі і навіть не йдуть працювати. Вони вважають, що їм там, ну, в різних країнах по-різному, від 200 там до 500 євро цих пособі на місяць і безоплатне, скажімо, житло вистачає. Тому їх підштовхують чисто з економічної точки зору от такими речами. Ну і по більшості, я думаю, що і наші засоби масової інформації вихоплюють іменно такі новини і подають тут, ну от, щоб наша україномовна все аудиторія, в тому числі на Заході, хто знаходиться, читають наші телеграм-канали і, ну, можливо, про щось задумували. Думаю, що це от з цим більше пов'язано, а питання вирішене не буде, бо ми, ну, безальтернативні заяви дуже багатьох політиків чули, що ніхто нікого повертати не буде і створювати такі умови не буде. І навіть Євросоюз вже продовжує там певне перебування наших громадян з дозволами і всім іншим вже до 26-го року. Тому це є основою для всіх. Зрозуміло. Пане Михайле, прокоментуйте ще таку ситуацію і подію. У Дніпрі затримали 18-річного хлопця, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Про це заявив президент України. Нині тривають слідчі дії. Як ви вважаєте, чому відбулася трагедія, чому загинула Ірина Фаріон, людина, яка захищала українську ідентичність, українську мову, культуру? Це все ж таки особиста неприязнь вбивць? Чи тут простежується російський слід? Ви знаєте, тут важко сказати, коли зразу на місці злочину ніхто не був затриманий, якщо воно так сталося, якщо долучали вже під особисті вказівки президента, вище керівництво і Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, все воно десь там тягнулося. Ми ж реально розуміємо, що їх посади, їх погони залежать теж від цього. Тому хтось може бути і знайдений, і сьогодні можуть бути будь-який розвиток подій, і та чи інша сторона будуть використовувати це вбивство на власну користь. І це шкода. Давайте, щоб висновки не робити по цьому хлопцеві, да, бо я вже
перечитав там навіть інтерв'ю його батька, котрий служить в Збройних силах України, де він каже, що він взагалі не вірить, що цей 18-річний хлопець міг ці всі речі зробити. Почуємо, що він скаже, візьме він на себе чи не візьме, зможу там довести всі ці речі чи ні. А те, що це вбивство буде використовуватися одною і другою стороною для розпалювання якоїсь там певної внутрішньої ворожнечі, можливо. Бо, скажімо, захист української мови – це плюсом для більшості населення іде. Наїзди Ірини Фаріон на російськомовних хлопців в Збройних силах України, що було, да, і за що було її там півроку тому засудження, звільнення з університету, у іншій категорії викликала супротив. Будь-які суперечки, вони зброєю не повинні вирішуватися. Вони повинні вирішуватися в дискусіях, а на сьогоднішній день я б взагалі всі ці дискусії, поки ми не переможемо Російську Федерацію, поки не завершиться ця війна, я б їх переводив би кудись там на другий план. А не виходить, от хтось це, думаю, що регулює і вносить от всі ці речі в суспільство. Кому це більш потрібно, бо я не хочу ставати, скажімо, ні на один, ні на інший бік. Бо знаю людей з тої і з другої позиції, поважаю там за свою позицію тих і тих, і реально бачу, як вони борються за нашу країну, за Україну на сьогоднішній день. Тому давайте дочекаємося все-таки завершення цього розслідування. А пану президенту я би порадив все ж таки наперед до слідства, до висновків не давати тих чи інших висновків, бо це певною мірою тиск навіть на керівників правоохоронних органів. Дякуємо вам, пане Михайле, за суттєву ґрунтовну відповідь. Дякуємо за цю розмову. Бажаємо вам всього найкращого. До зустрічі в наших подальших ефірах. Чекаємо на цю зустріч. Дякую вам, дякую всім, хто долучились. Якщо було цікаво, то дивіться, підтримуйте, лайкайте, підписуйтесь на Балтінфор компанію, на мої сторінки. Зворотній зв'язок, він дуже важливий. Дякую вам, всім всього найкращого, до нових зустрічей. До нових зустрічей.